новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку! Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому не виявлено жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 60 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Не зафіксовано жодного ДТП. Загалом на службу 102 надійшло 67 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. П'ятеро немовлят народились вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них чотири дівчинки та один хлопчик. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Дівчинку, яка випала з вікна 5-го поверху в обласному центрі, переводять з реанімації до травматологічного відділення. Про це повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул. Нагадаю, трирічна дівчинка випала з вікна 5-го поверху, упершись на москітну сітку. Сталося 4 серпня. Після падіння у дитини діагностували перелом стегна, черевну гематому та закриту черепно-мозкову травму. Свідомості дитина, переводимо в відділення вже, так що будемо вважати, що дитина відділилась легким іспугом. Оперативне втручання не потрібно на сьогоднішній день, ніяких. Дитина йшла з хорошою позитивною динамікою, так що там все нормально. Повне одужання і випуск додому – це вже процес більш тривалий. Потрібно ще хоча б недільки дві нам. На момент падіння дівчинка у квартирі була з батьком. За фактом травмування дитини відкрили кримінальне провадження за статтею 166 – злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудеться 23 серпня у Хмельницькому. Співорганізатор заходу Михайло Люшня розповідає, у фестивалі візьмуть участь 26 колективів з Хмельницької області. Спочатку вони співатимуть гімн України під час підняття прапору України на Майдані Незалежності. Потім за їхньою участю відбудеться концерт у Хмельницькій обласній філармонії. Кожен хоровий колектив повинен представити дві пісні. Одна чи народна українська, а друга обов'язково до Дня Незалежності України, тобто тематика Україна. А в кінці пролунає фінальна пісня, яку вивчають всі хорові колективи, які мають взяти участь у фестивалі. Сьогодні Хмельницький «Сокіл» виїжджає на міжнародний турнір з футзалу до білоруського Гомеля, розповів керівник клубу Артем Глас. Перший матч він там зіграє 15 серпня з самарським «Динамо». Суперниками хмельничан також будуть вірменський «Лео» і білоруський клуб «Бече». Змагання в Гомелі триватимуть 3 дні. Нагадаю, для «Сокола» це буде другий міжнародний старт у цьому місяці. До цього він зіграв 2 спаринги в Польщі. Участю в закордонних спартах, розповів Артем Глас, команду готують до Ліги чемпіонів з футзалу, учасниками якої хмельничан бачать у майбутньому. Готуємо команду вже заздалегідь до цього, щоб хлопці розуміли, що таке міжнародні матчі, щоб вони мали унікальну можливість пограти в хороших спортивних центрах, щоб вони зрозуміли, що таке європейський футзал, рівень європейських команд. Ну і відповідно вже готували себе як функціонально, так і психологічно до того, що їх очікує за 2-3 роки. 8 медалей різного гатунку вибороли спортсмени Хмельниччини на всеукраїнських змаганнях з маунтенбайку. Про це повідомив тренер школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик. В перший день у гонці крос-кантрі з точки в точку перемогла Ірина Слободян. Серед юніорок срібну медаль завоювала Вікторія Пархомюк. Перше та друге місце серед молодших дівчат посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. У гонці шорт-трек срібло виборола Ірина Слободян. Серед дівчат 2002-2003 року народження переможницею стала Наталія Свистунова. Серед дівчат 2004-2005 року народження першою та другою стали Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. Побачимось!